хто мало знає, той всьому вірить. Тому бажаємо, щоб ви знали з нами більше і отримували хороші знання, і не вірили всякі міфи, всякі недотепні речі, які приводять до витрат, надмірних витрат ваших коштів і втрати вашого врожаю. Поїхали! Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, про що сьогодні буде мова? Мова буде про пшеничну солому. Не просто про солому як елемент, структурний елемент рослини, як одна частина сухої речовини, а про те, що як із соломи зробити поживу, а не речовину, яка буде негативно впливати на наступні всівозмінні культури. Через те, що від правильного менеджменту, тобто від управління подрібненням соломи, буде багато залежати. А як буде себе почувати наступна культура? Чи це озимий ріпак, чи це кукуруза, чи це соняшник? І неважливо. Через те, що, друзі, від якості подрібнення і розподілу соломи по полю якраз і залежить, а що буде далі з даною соломою? Чи вона просто буде лежати баластом, зароблена в ґрунті, і виділяти різного роду негативні хімічні кислоти, щавелеву, мурашину, оцтову та інші, фенольні сполуки, різного роду негативні там альдегіди, які потім, розчиняючись, будуть впливати на розвиток наступної рослини. І ми часто спостерігаємо після проходів комбайнів, коли неякісно подрібнена розподілена солома, як розвивається, наприклад, озимий ріпак. Він пригнічений, він жовтий, він відстає в рості. Тому, друзі, необхідно якісно подрібнювати комбайном солому. Від цього, як я вже сказав, залежить дуже багато ситуація в полі, ситуація з розвитком наступних культур. Солома повинна подрібнюватися на часточки десь до 5 см, а не 20-30, і не повинна вона після руху комбайна валками лежати в полі. Не потрібно комбайну лишній раз зупинятися на полі. Через те, що зупинившися, після зупинки залишаються великі валки. Необхідно дійсно перед жнивами провести роботу з механізаторами, налаштувати подрібнювачі, щоб вони були гострі, щоб вони дійсно якісно подрібнювали солому. Тому оце, друзі, ми хочемо звернути вам увагу на це. Яку встановити висоту зрізу жаткою? Чи 5 см, чи 10 см, чи 15 см? Це вже ваше рішення. Воно залежить від технології обробітку ґрунту, від взагалі загальної системи обробітку ґрунту. Чи у вас міні-тіл, чи у вас ноу-тіл, чи у вас стріп-тіл, чи вертикальний обробіток ґрунту, чи просто звичайна оранка. Висота зрізу залежить від висоти самої пшениці, від її густоти. Чим вища пшениця, тим має бути і вища висота зрізу. Залежить від того, а чи є місця, де полегла пшениця. Через те, що особливо по краям полів дуже багато часто перед жнивами пшениця вилягає. Ну, таку пшеницю дуже важко збирати, і її потрібно окремо збирати, там вже і якість гірша, і відповідно і важко і працювати із соломою в таких місцях. Тому, друзі, давайте підведемо підсумки. Для того, щоб солома перетворювалася в органічну речовину, а вона вміщує дуже багато мікроелементів, фосфору, калію, вуглецю, і потім слугувала нам поживою під наступні культури, а не шкідливими кислотами,
фенолами, інше, її необхідно якісно подрібнювати. Якісно подрібнювати, ще раз повторю, це десь 5, ну не більше 7 сантиметрів часточки подрібненої соломи. Якщо вдається, у вас нові, сучасні комбайни, які добре подрібнюють солому, можна подрібнювати її і дрібніше. Але не залишати там по 10 сантиметрів, по 15 сантиметрів, особливо в валках. Через те, що така солома досить тривалий час потім розкладається в ґрунті, і вона негативно впливає на наступні культури. А що робити тим, у кого старі комбайни і не можуть так якісно подрібнювати солому? Якщо старі комбайни, і вони не можуть якісно подрібнити солому, то існують машини для того, щоб потім додатково зайти і подрібнити. Є борони, широкозахватні, пружинні, де висота пружини 50 см. Ну, наприклад, там борона Дегельман канадського виробництва, яка, якщо дана солома в валках знаходиться, можна по діагоналі зі швидкістю там не менше 15 км за годину пройти по полю, навіть навіть в двох напрямках, і розподілити її по полю. Можна застосувати дискові знаряддя, тобто лущильники, після збирання відразу, той же день, за проходом комбайна, щоб солома не пересихала, обов'язково зробити лущення. Лущення необхідно робити і по соломі, яка і подрібнена хорошо. Але, в принципі, вихід завжди можна знайти. Тобто, якщо комбайни у вас не дають можливість подрібнити солому, вони старі, не мають хороших ножів, подрібнювачів, то тоді, друзі, обов'язково додаткові витрати необхідно зробити, але подрібнити чи мульчувачами, чи лущильниками солому, заробити її в ґрунт і дійсно отримати органіку. Щоб знати більше і бути більш успішними, підписуйтесь на канал Мистецтво Поля Сирієнка. А інформація для того, щоб потрапляла до більш широкого кола аграріїв, то ви ставте лайки, які дають можливість інформацію на каналі на Ютубі підніматися догори. З вами сьогодні Олексій Сирієнко і команда ArtFields. Друзі, ми вам щиро бажаємо хороших в цьому році високих прибутків і високих цін на аграрну продукцію. Через те, що з ваших прибутків, а в основному тільки з прибутків, можна інвестувати на розвиток ваших господарств, вашої інфраструктури, логістики і обов'язково інвестувати в знання. Через те, що інвестиції в знання, вони завжди окупаються і досить швидко. Бажаємо перемоги всім, і вам, і нам. Миру, добра, злагоди. До нових зустрічей на каналі Мистецтво Поля Сирієнка. На все добре. Слава Україні!